Театротерапія або терапія за допомогою театрального мистецтва є потужним інструментом для особистісного розвитку, соціальної інтеграції та покращення якості життя людей з інвалідністю. Цей вид терапії поєднує у собі елементи акторської майстерності, імпровізації, танцю, музики та інших театральних засобів, щоб створити безпечний простір для самовираження та самопізнання. Здається, театр допомагає людині стати більш вільною, і там є можливість всі свої скрити страхи, всі свої якісь почуття, про які соромно сказати на вулиці, сказати виплеснути тут. Театр – це, в принципі, він же недалеко від психології. Вийди на сцену, розкажи свою історію людям, які прийшли спеціально цю історію послухати. У нашій країні все більше організацій та театральних колективів звертаються до театротерапії як до ефективного методу підтримки та розвитку людей з інвалідністю. Вони створюють спеціальні програми, адаптовані до потреб різних груп, залучають професійних режисерів, акторів та терапевтів, щоб забезпечити високий рівень підготовки та проведення занять. Але основний їх напрямок діяльності – адаптація людей з інвалідністю до соціуму. Відсотків 70-80 людей, які займаються реабілітацією людей з інвалідністю, це люди, які самі пройшли через це. Або вони самі були з інвалідністю, або вони хворіли, або в них діти, або родичі з інвалідністю. У мене дитина. З особливостями розвитку нам не ставлять аутизм, ну це аутичний спектр. І от глядячи на свою дитину, глядячи на те, як вона розвивається, як я з нею працюю, я просто бачив проблеми, які в нашій країні. Мені прийшла така думка, що якщо я сам знаю, як це робити, чому б не допомогти іншим? Ці всі штуки для соціалізації дітей з інвалідністю, вони вперше направлені на батьків, щоб батьки заспокоїлися, тому як я кажу, спокійні батьки, щаслива дитина. А далі допомогти цим дітям, тому що я іноді своїй дружині кажу, от це все здорово, коли нас з тобою не стане, що буде з нашою дитиною, куди вона піде. Тобто для мене головне, щоб вона соціалізувалась, для того, щоб вона, коли мене не стане, вона могла щось виконувати в суспільстві, не сидячи в якомусь приюті. Однією з головних переваг театротерапії є можливість розвивати комунікативні навички та зміцнювати соціальні зв'язки. Участь у театральних постановках допомагає людям з інвалідністю подолати бар'єри, пов'язані з їхнім фізичним або ментальним станом, та вийти за межі своїх обмежень. По-перше, вони більш впевнені в собі. По-друге, вони... Ну, вони в колективі, вони не вдома, вони один з одним там спілкуються, дружать, щось там підписують вже в інстаграмі, якісь романи в них вже там виникають, да? Ну, на їх рівні романи, да? Якісь там симпатії. Ви бачили їх очі, коли їм аплодують, ну, коли ми граємо вистави, коли їм аплодують, як вони дивляться на все інше. Ну, це і називається соціалізація. Театротерапія також має значний позитивний вплив на емоційний стан учасників. Через гру та імпровізацію вони можуть виразити свої емоції, переживання та страхи, що сприяє емоційному розвантаженню та зняттю стресу. Така терапія допомагає знизити рівень тривожності та депресії, покращити настрій та загальне самопочуття. Я працюю з дітьми з інвалідністю так же, як зі своїми студентами в театральному коледжі, і так же, як з акторами, коли ставлю виставу. Я не ділю, ну, я розумію, що цим, ну, актору треба три рази сказати, да? Загальній дитині 5 разів сказати, дитині з інвалідністю треба сказати 8 разів. Все. А все інше точно так же. Тренінги якісь, да, ражову, я з ними працюю, от, наприклад, в моєму особливому театрі «Ляльок», наймолодшому актору 17, найстаршому 43, по-моєму, да? Десь так. Я з ними працюю як з дітьми малими, тому що це ражовувати, але точно так же, як з акторами. Для людей з фізичними інвалідностями театротерапія може стати важливим інструментом фізичної реабілітації. Рухи, які використовуються в театральних вправах, сприяють покращенню координації, гнучкості та загальної фізичної форми. Крім того, участь у театральних постановках допомагає розвивати дрібну моторику та збільшувати діапазон рухів.
в театрі «Ляльок», от найстарший, да, Зураб. У нього якась там, може, невелика, а є форма ДЦП. Да? Йому дуже важко працювати пальцями. За допомогою самих кукол, оцього, да? от він ходить, там щось робить, в нього пальці почали працювати, в нього руки почали працювати по-іншому. Він руками став робити більш речей, ніж робив раніше. Тобто це розвиває пам'ять дуже сильно. Крім того, перевагою театру «Ляльок» є можливість створення безпечного та комфортного середовища, де люди з інвалідністю можуть досліджувати свої емоції та почуття. Ляльки стають посередниками між внутрішнім та зовнішнім світом, допомагаючи виразити те, що важко вимовити словами. Для військовослужбовців, які отримали інвалідність внаслідок війни, терапія через театр «Ляльок» має особливе значення. Вони стикаються з унікальними викликами, пов'язаними з фізичними та психологічними травмами та соціальною адаптацією. Театр «Ляльок» допомагає їм знайти спосіб виразити свої переживання, покращити емоційний стан та відновити почуття контролю над своїм життям. Спогади з дитинства навіяло багато емоцій позитивних, такі навіть до сліз, які я років 20 вже відчував, так сказати. А коли потримав оцих героїв, які ніби як живі в умілих руках, так сказати, які з характером, так. Та й загалом, через участь у театральних постановках, військові можуть відчути себе частиною команди, покращити комунікативні навички та відновити впевненість у собі. Вони можуть розказати зі сцени свою історію людям, які будуть це слухати. Тому що давайте знов слово відверте буду казати, будемо відвертими. Вже зараз про війну не дуже хочуть розказувати. Вже зараз про війну не дуже хочуть слухати. Вже зараз я навіть свою адресу чую, що тебе туди ніхто не посилав, це не моя війна і взагалі політики, розумієте? А тут люди будуть приходити на вистави, слухати цих людей, розумієте? Вони будуть знати, куди вони йдуть. Дуже, до речі, дуже крутий проєкт. На мій погляд, просто я на коліна. Я приїду коли в Київ, я перед цим театром стану на коліна. Театр драматургів є у нас такий, який відкрив дуже, дуже крутий проєкт для ветеранів. Якщо вони хочуть написати п'єсу або есе, або щось про себе і поставити це в їх театрі, їм допоможуть з режисуру, їм допоможуть професійні драматурги це робити. Мені здається, це дуже круто. І в мене є такі думки, от я зараз повернуся в Одесу і я вже там розмовляв з одним волонтерським клубом, зробити якусь театральну студію саме для ветеранів, для контужених, для поранених, для інвалідів війни, щоб вони спробували себе, а хто знає. Цей метод терапії сприяє руйнуванню стереотипів та упереджень, допомагаючи суспільству краще розуміти та приймати різноманітність людського досвіду. Через спільну участь у театральних постановках звичайні люди можуть побачити, що люди з інвалідністю мають такі ж таланти, почуття та мрії. Наша країна ще така трошечки дика в сенсі відношення до таких людей. Більшість цих людей реально сидять вдома. Більшість цих людей батьки чомусь соромляться виводити на вулицю. А мені здається, що, по-перше, загальні люди повинні розуміти, що є особливо люди, і вони теж люди, і вони теж можуть робити щось, да? А це вперше для них. По-друге, для цих людей, особливо для тих, хто розуміє, що вони особливі, є ж, да, там, якщо дитина аутизму, вона не розуміє, а ДЦП вона розуміє, що він теж потрібен. Театротерапія є потужним інструментом, який не тільки допомагає людям з інвалідністю, включаючи військовослужбовців, відновлюватися та розвиватися, але й сприяє створенню інклюзивного суспільства. Завдяки спільній творчій діяльності люди руйнують бар'єри, долають упередження та відкривають нові горизонти для взаєморозуміння та співпраці. Це допомагає нам усім бачити не інвалідність, а людські можливості, роблячи світ більш толерантним, відкритим та співчутливим.